У скорботному мовчанні із знаменами, схиленими до землі, завмерли поблизу могил тих, хто загинув в АТО, представники Покровської міської влади та військкомату, бойові побратими, рідні і близькі. Завмерли, аби вшанувати пам'ять людей, які віддали своє життя, захищаючи рідну країну. Ми традиційно проводимо цей захід до Дня пам'яті та примирення загиблих воїнів, які віддали життя своє за цілісність і недоторканність нашої держави. Цей захід проводимо постійно, приїжджаємо, щоб пом'янути наших побратимів. Повод дуже печальний, дуже багато болі, дуже багато крові. К сожалению, все це ще далеко не победа. Але це краще із нас. Нам чуть більше повезло. Наверное. Вічна пам'ять. Присутні поклали квіти на могили Владислава Казаріна, Андрія Ксенчука, Григорія Романова, Костянтина Рома, Андрія Чірви, які поховані на Алеї Слави на центральному кладовищі Покровська. Після цього представники Покровської міської влади вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Вони поклали квіти до підніжжя братської могили, в якій поховано 128 радянських солдатів. Захищати свою державу – це найвищий героїзм, який може проявити громадянин. Ми з повагою ставимося до захисників нашої держави, захисників нашої батьківщини часів Другої світової війни. І, звичайно, з повагою ставимося до людей, які загинули під час проведення антитерористичної операції. В цей день також були покладені квіти до підніжжя усіх пам'ятників та братських могил часів Другої світової війни.